мікрофон «Єдині новини» в ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Із початку російського вторгнення майже третина українців були змушені залишити свої домівки. На сьогодні це одна з найбільших криз переміщення людей у світі. В Україні близько 7 мільйонів людей залишаються переміщеними в результаті війни. Це була цитата із доповіді управління Верховного комісара ООН у справах біженців. За сухим повідомленням стоять реальні життя українців, яких залишила без домівок агресія Росії. Комусь пощастило, домівки вціліли, тож люди просто чекають на можливість повернутися додому, ну а хтось втратив все і вже немає куди повертатися. В ефірі марафону «Єдиних новин» рубрика «Акцент». Нагадаю, мене звати Олексій Фадєєв. І головний акцент сьогодні на питанні, чи вистачить державі ресурсів надати, бодай, тимчасове житло усім, хто мав тікати від руського міра. Наші гості в студії сьогодні – це Олена Шуляк, заступниця голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас. Вітаю. Та Олександр Солонтай, політичний експерт. Вітаю. Добрий день. Добрий день. Пані Олено, це до вас питання. Ті з українців, хто поїхав за кордон, вчинили правильно, а ті, хто залишився, у них справи кепські. Ви погоджуєтесь? Ні, звичайно. Чому? Кожна людина для себе обирала той шлях, який був для неї оптимальним. Ці українці, які на сьогодні знаходяться за кордоном, це здебільшого мами з дітками, для яких питання безпеки вони вирішили саме таким чином. І в жодному разі не можна казати, що хтось вчинив правильно, а хтось вчинив неправильно. Багато українців, також мами з дітками, залишилися тут, і вони живуть на різних територіях, і тут у Києві, і в Харкові, і на територіях, які дуже близько навіть знаходяться до території, де ведуться активні бойові дії. У кожного різні житлові обставини, кожен приймав рішення, враховуючи певні чинники, і сказати, що хтось вчинив погано, хтось добре, на сьогодні не може жодна людина. Добре, але просто ті, хто опинився за кордоном, в силу обставин, вони не вони живуть в спокійних умовах, вони користуються, багато хто з людей користуються соціальними програмами підтримки наших переселенців, біженців там за кордоном. А що мають ті люди, котрі залишилися тут? Які програми зараз діють для нас? Знаєте, ці люди, які зараз знаходяться за кордоном, вони мріють повернутися до України. Багато з них, так. Вони мріють повернутися. І наше завдання, також як представники влади, зробити все можливе для того, щоб таке повернення відбулося якнаймога швидше. А звичайно, ці люди, які на сьогодні залишилися в Україні, є внутрішньопереміщеними особами, а це ці люди, які вимушені були залишити території, які зараз тимчасово окуповані. Це ці люди, які вимушені були залишити території, де ведуться бойові дії, або території, які дуже наближені до таких територій. Люди, в яких зруйноване або пошкоджене житло, де вони зараз не можуть проживати, навіть якщо такі домівки знаходяться на деокупованих територіях. Всі ці люди, вони вимушені шукати там певний прихисток різний і шукати собі тимчасове житло. Звичайно, немає в світі такого прецеденту, де бо так одночасно потрібно було вирішувати величезну проблему з розміщенням наших громадян. І, ви знаєте, є державна програма, вона називається «Прихисток», але серце цієї програми – це безпосередньо наші люди, наші громадяни, які не дають можливість в своїх домівках, в своїх оселях жити тим людям, які на сьогодні не мають свого дому. На сьогодні ця програма максимально фінансується навіть не коштами з державного бюджету, не коштами місцевих бюджетів. Нам допомагають міжнародні партнери, програмою опікуються Міністерство розвитку громади територій. До 1 жовтня за кожну прихищену людину держава сплачувала 450 гривень. Зараз, з 1 жовтня, коли почався опалювальний сезон, 900 гривень за кожну людину йде така компенсація. Комунальні послуги, наскільки я розумію. Ми можемо говорити, що це така певна компенсація за комунальні послуги, взагалі за можливість розміщення людини в своїй оселі. Я багато подорожую регіонами, і ці
ця програма прихисток дуже активно використовується в сільській місцевості. Житомирська область, Вінницька область, Хмельниччина. Ну, тобто, можна перелічувати ці області, які активно впроваджують цю програму. А в деяких громадах кількість населення завдяки тому, що ця програма активно використовується, перевищила там 20%. Це таке велике навантаження на громаду, і очільники громад намагаються знайти такий баланс, щоб і люди знаходилися, щоб всім було комфортно в громаді, щоб був доступ до соціальних послуг. Але, ну, я повторюю, що це серце цієї програми, це наші люди, які прихищають інших громадян, і такою програмою вже скористалося більше, ніж 500 тисяч людей. 500 тисяч, півмільйона. Це всі, хто з тих, хто зареєструвався як внутрішньо переміщені? Ну, звичайно, особи, ні. Звичайно, ні. Це лише невелика частина, тому що є ще інші програми, ми про них проговоримо, і про тимчасове житло, яке зараз нам активно допомагає уряд Польщі, і надають нам модульні містечки, які розташовуються зараз і на Київщині, і на Львівщині. Я особисто не є прихильником такого тимчасового житла, тому що ми бачили, в нас вже в країні є прецеденти такі, да, коли тимчасове перетворювалось на постійне, і один рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, і це вже перетворювалось на такі не дуже приємні домівки. Крім того, якщо говорити про майбутнє, ми ще маємо зрозуміти, а що далі буде з цим тимчасовим житлом, в будь-якому разі на нього витрачені кошти, наші чи наших партнерів, це вже інша справа, але тим не менше. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи викликає у вас, ну, скажімо так, задоволення чи навіть довіру ті програми державні, які зараз існують в Україні для біженців? Але перед тим, як я відповім на це питання, дозвольте, я ще повернуся до цього, як ви сформулювали початок нашої передачі. Так. Дякую. Ви сказали, люди, які поїхали за кордон, вчинили правильно, а люди, які залишилися тут, питання, є знак питання. А ви знаєте, є і навпаки питання. Так. Є навпаки, в величезної кількості людей, які залишились тут, є питання, чи вчинили правильно ті, що поїхали. Насправді ця дискусія, вона в два зеркала. Так, я спеціально, абсолютно свідомо допустив цю таку провокацію маленьку, тому що мені було цікаво. Але просто я би хотів підтвердити, що от пані Олена абсолютно права, бо тут немає правильно-неправильно. Так, абсолютно ні. Тут все залежить від кожної обставини, від кожної ситуації. Так. Просто до прикладу, от люди, які залишилися тут. До прикладу. Приїхали жити у сільську громаду або громаду маленького містечка. Був дефіцит величезний кадрів, які вміють викладати іноземні мови в школах, або медичного персоналу у медичних закладах. Так, так. Вони перемістилися дуже часто з розвинутих місць, з розвинутих громад Сходу, Півдня, на Захід, і закрили цю проблему. І тоді вони змогли прийняти значну кількість людей, поліклініки, лікарні, школи з 1 вересня і вирішити значну проблему цих громад, собі знайти місце роботи. А там вирішити, і ці громади працюють на перемогу, на тил. Інший приклад. Величезна кількість людей, які перемістилися з півдня, і сходу, і з центру, вони долучилися до волонтерського руху. Інший економічний приклад. Є люди, які в злиднях. Вони втратили все. А є люди, які мали якусь копійку, якісь мали якісь заощадження. Вони вклали ці заощадження, наприклад, зараз у те, що відновився рух по будівництву квартир. По заходу України, по центру починає оживлятися житлове будівництво. Якщо раніше це були заробітчани, які надсилали гроші, тепер заробітчанський потік значно менший. Але це люди, які хочуть вирішити житлові проблеми на новому місці. На жаль, таких дуже мало людей, які можуть собі за власний рахунок довгостроково. От ми за це вернемося. Це, але так, тим не менше, це гроші в економіку, це, ну, це податки, це підтримка. Тому, дивіться, ті, що поїхали за кордон, і, як би ви сказали, в безпеці, в соціальному програмах, і психологічному, вони одну допомогу Україні фактично надають. Ті, хто залишилися тут, вони, можливо, навіть інколи більшу допомогу надають, бо вони тут в цих стресових умовах працюють на перемогу. Ну, а з приводу загалом програм, які є, я б хотів сказати одну важливу річ. Ми ж взагалі могли б бути без програм. Сам факт наявності будь-яких програм, будь-якої допомоги у нас дуже часто, у наших громадян викликає наче як думку, що це само собою розуміється, що нас повинні підтримати. А мені хочеться нагадати про те, що ми дуже мало маємо економіки, дуже мало маємо податків. Нам не вистачає навіть на армію до кінця. Ми продовжуємо силовиків підтримувати різним способом. Для збереження нашого життя що головне? Ну, це підтримати силовиків, захистити нас. Це
Саме головне. Зараз прийняли державний бюджет, в якому цей пріоритет дуже видний. Це дуже правильно. І на все інше залишається дуже мало грошей. В тому числі на соціальну програму. І це таке дуже чутливе питання. Бо з одного боку, ви ж правильно сказали, люди залишились без нічого дуже часто. Дехто залишився абсолютно без нічого. Ну просто в особистих речах, а інколи так, і без так, них. Так. І звичайно, важко так. сказати, як їх не підтримати. І тоді хочеться сказати, чи є якісь інші механізми. Міжнародні програми, грантові програми, меценатські програми, програми самих громад, бо громади мають боротися за людей. Uh-huh. Тобто людина має вибирати насправді, якщо вона вже не в своїй громаді, в якій вона буде. А зараз в Україні є такі програми громадські? Це дуже цікаво, до речі. Є, звичайно, звичайно. Бо на другий-третій місяць війни uh-huh. в Україну зайшли і міжнародні програми, і місцеві громади зорієнтувалися. Для оцих ком'юніті, для громад. Ну, я чого навів приклад оцей uh-huh. про фахівців медичній галузі чи фахівців освітянській галузі. Насправді, хто такі переселенці? З точки зору от соціальної політики, це як ми говоримо про гроші, видатки. А з точки зору, ну, реально, це ж люди, які щось уміють і щось знають. Так, звісно. У нас що, були закриті усі вакансії на всіх комунальних підприємствах, у всіх комунальних закладах, у всій житлово-комунальній сфері, центру Заходу і Півночі? До 24 лютого. Це найдефіцитніші кадри. Як людина, були. Котра працює в новинах багато років, я пам'ятаю ці всі сюжети про дефіцит кадрів і звичайно, так далі. Звичайно, у нас же ж висмактали кадри, так. ну, заробітчанські так. потоки і, заробітчани. І так далі. Тобто, насправді, в громаді є сенс боротися за цих uh-huh. людей. Найскладніша категорія – це люди, наприклад, люди літнього віку. Люди, які не працездатного віку, пенсійного люди, які віку, мають дуже добре було, що насправді, оце про питання про те, чому інколи еміграція на захід, інколи це точно може бути добре. Хоча це виникає питання, як відтік людей, відтік грошей, відтік ресурсів від нас в кінці кінців. Але, наприклад, люди з особливими потребами. Було кілька ешелонів зроблено за підтримки наших громадських організацій і міжнародних організацій, і міжнародних інституцій, які допомогли людям на візочках, навіть спеціальним транспортом, не просто переміститися за межі країни, а потрапити в потрібні заклади, так, де є потрібні лікарні, спеціалісти так. і потрібна допомога. Тому насправді тут кожен раз, от пані Олена дуже правильно це сказала, кожен раз треба дивитися, це кожен раз різна історія, де бути, тут чи на Заході, мається на увазі за межами України. Чи здатна, пані Олена, чи здатна держава взагалі, як такий великий, така брила, такий механізм, подивитися на кожний випадок окремо? Знаєте, існує така, якби, така метафора, що держава – це як великий танкер, вона не може розвернутися на місці, так? Вона робить певну цю… Держава – це надто великий механізм для того, щоб бачити проблему от кожну окремо. Чи є така можливість? Це перше питання. А друге, додаткове, хто допомагає державі? Ви вже казали про те, що в серці державної програми є люди. Чи може наша українська держава використати, і в тому числі в майбутньому, в хорошому сенсі використати, долучити до своїх програм оці наші вже знамениті, напевно, у всьому світі мережеві властивості українського суспільства? Почнемо по порядку. Так. Олександр дуже гарно сказав про приклад про працевлаштування людей, які є внутрішньо переміщеними особами. І, звичайно, держава не може розгледіти кожний конкретний випадок, але держава точно знає і бачить основні напрями, де є оця головна проблематика. І проблематика, яка стосується внутрішньо переміщених осіб, якщо так дуже такими широкими, великими мазками, то це працевлаштування, це житло. І це, звичайно, соціальний захист, тому що є величезна категорія людей, яку держава повинна захищати. І якщо держава може держати у фокусі ці три площини, може одночасно рухатись, щоб вирішувати ці проблеми, то все буде добре і у держави, і у тих людей, які на сьогодні внутрішньо переміщені особи, а потім вони, звичайно, хтось повернеться до своїх домівок, а хтось залишиться жити в тих громадах, де є житло, де є роботи, де є там взагалі там можливість там розвивати і громаду, і себе також. На сьогодні, ви знаєте, ми в парламенті ухвалили один дуже важливий законопроект, він вже став законом, підписаний президентом. Уряд розробляє відповідні постанови для того, щоб імплементувати положення цього закону. І мені здається, що ми знайшли оцей перший крок, по якому повинна рухатись і держава. І цей крок повинен уже стати у вигляді документу, який буде базовим дороговказом і для нас, як представників влади, так і для міжнародних партнерів,
доступів для наших донорів. Ми на сьогодні запропонували цим законом обов'язково розробити стратегічні документи, які називаються програма комплексного відновлення територій, де кожна область, кожна громада, можливо, якась територія громади повинні переглянути взагалі, що відбувається, подивитись з точки зору економіки, що з підприємствами, який бізнес виїхав, який не виїхав, який залишився, що може ця громада або ця територія запропонувати з точки зору там потужності інфраструктури для нового якогось бізнесу. Тобто фактично конкурс громад такий, так правильно? Це не конкурс громад, це аналіз того на майбутнє взагалі, що може потім відбуватися на цій території. Якісь перспективні плани. Що для бізнесу, що з демографічною ситуацією, хто приїхав, хто виїхав, чи хтось там повернеться, не повернеться, що з екологією, скільки там років, можливо, там на певні території буде відбуватися розмінування. Фактично громади це долучили до проєктування. До проєктування майбутнього взагалі, як це буде виглядати. І на сьогодні ми зараз максимально співпрацюємо із міжнародними фінансовими інституціями, з донорами для того, щоб така робота нарешті розпочиналася. Ми розуміємо, що самі громади, які зараз вирішують поточно там величезна кількість питань, там і переселенці, і релокований бізнес, і допомога армії, вони точно якоїсь потребуючи експертної підтримки для того, щоб такі стратегічні документи з'явилися. Але нам би дуже не хотілося, щоб коли ми говорили там про плани відбудови України, щоб ми там просто оперували статистичними даними. Там у нас зруйновано скільки дитячих садочків, нам потрібно скільки-то грошей на дитячі садочки, там житлових будинків скільки-то там лікарень і таке інше. Нам потрібно взагалі переглянути, як ми бачимо, як будуть ці функціонувати. Це стратегія, про яку ми за цим столом говорили багато разів. У нас був пан Денисенко в гостях, котрий говорив, що у нас потрібна була стратегія, наше бачення України за 50 років і так далі. І без цього бачення будь-яка сума розчиниться. Допомога від наших спонсорів і партнерів і так далі. Дивіться, парламент зробив перший крок. Я думаю, що зараз навколо цих стратегічних документів можна об'єднувати і урядовців, і народних депутатів, і органи місцевого самоврядування, і експертне середовище, і міжнародних донорів для того, щоб саме зараз напрацювати ці документи. Тому що 22-й рік ми вистояли, а 23-й рік буде точно роком, коли буде перемога. І саме головне, щоб ми були готові, за якими правилами, як ми будемо відбудовувати нашу сучасну Україну. Хочете ілюстрацію приведу про те, чому дуже важливий план відновлення території, щоб ми з такого глобального масштабу спустилися. Уявіть собі зруйноване село. Так. Маленьке місто. От уявіть собі зруйноване. Це все в масштабі, воно тільки ускладнюється. Зруйноване. Люди виїхали, зараз перебиваються де можуть. За кордоном в Україні вже неважливо, ми це продискутували. Звільнили територію. Буде перемога, люди хотітимуть відновлювати свою територію. Уже зараз хочуть, навіть ще до перемоги далеко. Як тільки розмінували, як тільки дозволяють, вони заходять, це згарища, вони бачать, що відбувається в їхній, там, де вони виросли, там, де їхнє майно, де їхні погорілі будинки, вони хочуть це відновити. Інколи це катастрофічний стан, інколи ми знаємо трагедію Бучі і Прирпіння, але частина вціліла, частина не вціліла. Уявіть собі, не вціліло 90%. Нічого, тобто, по великому рахунку, нічого. І в тому числі підприємства, які там були, воно і так могло бути в захудалому стані. Питання, скільки треба, щоб відновити грошей? Оце про суму грошей. А як рахувати? Та ні, спочатку рахується, що ми хочемо на цьому місці. Причому в умовах децентралізації... Проєкт, звичайно, вже майбутнє, причому так. В умовах децентралізації самоврядування люди мають право, які там є, які звідти, які там залишались по підвалах, або які прибули, які на цей час були евакуйовані. Люди, які туди під'їхали, вони мають право сказати, що вони хочуть. Як вони хочуть? Дуже часто вони не знають, як спланувати своє село, місто заново. Вони ще й потребують інформаційного, освітнього. А хто таке бачення може їм надати чи допомогти сформувати? Варіанти вони можуть побачити. Тут, на щастя, тут навіть держава буде проактивно пропонувати. А от з точки зору того, що ми хочемо, яким ми хочемо бути, ви розумієте, одні люди мріють бути одними, інші мріють іншими, а треті кажуть, нам не важливо ким, аби прийшов інвестор і дав нам роботу. Наприклад. На ті випадки, а хтось каже, нам треба, не знаю, там,
стадіон тут сподобався. Ну, розумієте, у нас ж так люди і ділилися до горя в громаді, вони так і ділились. Одні активно створювали якийсь власний бізнес своїми руками, так, да? Так. Інші казали, тут нічого не буде, їхали на заробітки, але привозили гроші так, своїм родинам, точно. Так? А треті ходили на ті роботи, які є, і жалілися, що робіт мало, інвесторів мало, і ми думали про інвестиційні можливості. Все це повториться. Все це повториться. Будуть ті люди, які будуть активно пропонувати свої проекти, ідеї, що робити на цій території. Будуть люди казати, та нам байдуже, що аби відновили роботу бюджетні заклади і прийшли інвестора, ми до них ходили на роботу. Я все життя пропрацювала в школі, я хочу далі працювати в школі. Я не знаю нічого іншого, і в принципі людина має право на це. Має право на таку позицію, але ми маємо, будемо відверто щиро говорити про те, що на цій території зникли діти. Діти і ті, хто ми говорили, найбільше потребують соціальної підтримки, повернуться в останню чергу. В першу чергу повернуться хто? Літні люди. Літні люди в нас є які? Є працездатні, є ті, які потребують догляду. Тобто треба розуміти реально, хто залишається на цій території, в якому вона стані, і чи потрібно взагалі глобально переформатувати зміст цього села або міста. У нас, на жаль, до початку бойових дій було дуже багато сіл і міст, які втратили своє значення. Так, абсолютно. А тепер і поготів. Такі міста, наприклад, як Сєвєродонецький, Лисичанський, які нам ще по ходу потрібно буде звільнити. Вони ж до початку бойових дій втратили своє економічне значення. Хто вони, чому вони, як вони займаються. Місто Куп'янське, яке вже звільнили, воно ще до початку бойових дій, воно втратило свою економічну ідею, сенс, призначення. Нам фактично потрібна перебудова і, ну, не хочу казати реформа, але реформа. Я хотів підтримати вашу ідею про те, що про цей стратегічний документ, про те, про що громада, про що це село, про що це місто, скільки таких стратегічних документів буде по всій країні. Чи хтось має центрально відповідати за це, чи ні? Маємо зараз уже постанову Кабінету міністрів про те, що приступають до планування таких документів на рівні громад. Київської, спочатку обласний рівень. Так. Спочатку Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Харківська область, Миколаївська область, де окуповані території. Чи продовжиться цей процес для всіх інших областей, які не були в окупації? Я свого боку ставлю собі завдання, щоб цей процес продовжився для кожної громади у цій області, щоб кожна громада себе там побачила. Так. Тому що обласний рівень – це буде те, що стосується інфраструктури, те, що буде забезпечено зв'язок між цими громадами, а от те, що пов'язано, що люди повинні побачити своє село і місто, якщо десь консультантів. Ви розумієте, просто ви самі кажете, що ще до війни деякі населені пункти втратили свою там сенс, так, наприклад, економічний. Ми ж це намагалися виправити реформою децентралізації. Абсолютно. Ми намагалися об'єднати їх у спроможні території. Ми намагалися їм запустити програми розвитку. І це ж тільки 20-й рік відбулася адмінтериторіальна реформа. Ну, так. Тільки 21-й, 22-й, 23-й рік мав розкочегарити ці громади. Пане Олександре, чому я це питаю? Дивіться, я веду до того, що чи не складеться ситуація, що в одній країні, в нашій, так, єдиній і унітарній, виникнуть, якби, ну, умовно кажу, два типи громад, чи там два типи територій. Території, які перебували під окупацією і тепер активно, на той момент, будуть активно відновлюватися, реформуватися і так далі. І території, котрі такі, ну, якби мирні під час, умовно мирні під час війни, які не зазнали окупації, можливо, сильних руйнувань. І чи не виникне певна, ну, я би сказав, конкуренція всередині країни між отакими територіями? У всіх регіонів і всіх громад будуть свої плюси і мінуси. Ну, дивіться, якщо з одного боку ми дивимося пріоритетно на громади, які були окуповані, і пріоритетно хочемо там запустити розвиток, то хіба з громади, які знаходяться на заході України, вони хіба мало отримали людей, релокованого бізнесу? Людей, мало так, баз важливо. І це так важливо. Далі. Військових частин, які там зараз платять ПДФО. Треба розуміти, що у кожної громади на різному етапі розвитку держави є свої переваги і недоліки. Так, вади і принади. Так само буде, так само будуть вади і принади і після перемоги. Так. Пані Олена, а чи є якесь бачення того, яким чином буде виглядати, як би це правильно сказати, демографічна, напевно, мапа України, мапа щільності населення? Чи не станеться так, що зараз у нас є відтік, ну, природній, точніше, він не природній, а він з природних причин, а зі східних і південних областей певний, так, і притік на західні території, на західні регіони, в західні регіони України. Чи може статися таким чином, що саме це, оця війна, вона змінить таким чином мапу України?
Не географічно і не адміністративно, звісно. Звичайно, змінить, але це ж все ж таки залежить від нас, яким чином ми зможемо, як ми організуємо повернення, які ми запропонуємо, можливо, люди ж будуть повертатися не просто там в свій будинок, чи в будинок, який... Буде свій будинок, да, звичайно, до свого майна. А яке працевлаштування, які будуть на тій чи іншій території, скажімо, можливо, там пільгові умови для створення того чи іншого бізнесу. І це все залежить від того, як ми з громадами, як ми будемо їм допомагати, як громади будуть включатися, як ми заново перепроектуємо, умовно кажучи, взагалі, як будуть працювати території. Ми зараз говорили за громади, які знаходяться на заході країни, а в них не менше зараз проблем, ніж в тих громадах, які є деокуповані. По-перше, величезне навантаження через внутрішньо переміщених осіб. Релокація підприємств, я наскільки знаю, вже там пройшли, передивилися всі майданчики, які можна, всі потужності, які можна для підприємств використовувати. Взагалі переосмислили, переглянули, де можна надавати такі потужності, де кого можна запрошувати, з якого сектору, з якої там категорії підприємств. І це досить складно там провести таку роботу. Також давайте не забувати, в нас буде велика така проблема, яка буде пов'язана з реабілітацією наших людей, які повернуться, наших воїнів зі служби. І нам вже зараз потрібно думати, звичайно, там є там питання психологічної реабілітації, але є й питання, які пов'язані там з певними фізичними речами. І потрібно вже зараз задумуватись над тим, де в нас будуть оці центри реабілітації. Вони, скоріше за все, медичні речі, вони, скоріше за все, вони будуть на західній, в західних наших громадах. І вже багато з них починають переглядати, де, як, за яким там, за якою логістикою, з якою інфраструктурою. Це як це все буде пов'язано для того, щоб... І це все буде змінювати облік громад. Приведемо прості приклади. От про те, про що Олена щойно зачепила, про приїхали і переглянули всі майданчики. Так. І частина громад на Заході попрощалася з ілюзіями. Нам потрібен був інвестор, нам потрібні промисловість, нам потрібно підприємство, маленькі села і містечка. Тут поприїжджали, виставили, показали, як що треба. Ні, вже не треба. Ще працювати треба, так? Інший приклад. Нам треба туризм розвивати. Ми хочемо бути громадою туризму. Ну, це такі, працюють на латифундіях, на фермах, на заробітчанах гроші, але мріють про туризм розвивати. Тут приїхали заробітчани, ну ж це ж це. Ми собі уявляли, що туризм то якось не так. То якісь, які люди мають вам приїхати? Якісь ідеальні мають лише. Пане Олександр, чи не станеться те саме з таким планом, що зараз громади собі напланують, а потім скажуть, так, чекайте, хлопці, дівчата, ми не то мали на увазі, взагалі ми не так це уявляли, і взагалі заберіться звідси від нас. І так, що робити так, щоб так не сталося? Ми не можемо собі дозволити. Насправді, що буде об'єднувати і Схід, і Захід, все-таки побудова громади з складових власників. Тобто, насправді, оце кожен раз будуть незадоволені українці, якщо ми хотіли, щоб нам було вирішено проблема сміття. Приїхав сміттєпереробний завод. Ми його і не хочемо, і працювати на ньому не хочемо. Ми хотіли, щоб нам була вирішена проблема робочих місць. До нас приїхала фабрика. Та ні, там мало платять, і взагалі фабрика не то виробляє, і нам фабрика не подобається. Ми знаємо такі історії. Я не хочу наговорювати на українців, але ми знаємо такі історії. Тут просто треба дивитися, як живе Європейський Союз, там, куди ми намітилися. По всіх країнах Європейського Союзу є люди, які подобається, що взагалі є куди ходити на роботу. Абсолютно. Але є люди, які створюють що? Власні справи. Так. Ну, тобто, малий, середній бізнес, люди, які працюють на себе, родинні підприємства, підприємства, які вони започаткували з друзями, стартапи величезні, які потім стають величезними з маленьких власних справ. Тобто, власна справа. Все-таки вибух має бути розвитку підприємництва. По-перше. І по-друге, можна я ще 5 копійок, українських копійок ставлю? Ще одна риса, яка відрізняє життя, наприклад, в Євросоюзі, це те, що, в принципі, там не є великою проблемою переїхати туди, де тобі краще, переїхати туди, де є робота. Це правильно і для США, і для Євросоюзу. Так, люди мігрують, це нормально. Вони не збираються обов'язково жити там все своє життя на одному місці. Люди протягом життя можуть поміняти 5-7 місць життя, їздячи за роботу, яка їм подобається. Точно. В Україні
до початку війни, тільки я говорю не про 24 лютого, а до 2014 року, до початку війни, понад 50, інколи 70% мешканців однієї області не бували за межами своєї області. І от, власне, наступне питання. Це тот приклад, коли не було би щастя та нещастя, по-моєму. Точно, точно. Але це, та в народній приказці, але це потрібно все-таки конвертувати цю мобільність в позитивну мобільність. Дивіться. Позитивну. Для початку, чи можемо ми конвертувати наявність наших громадян за кордоном і той час, котрий вони там проведуть, а там вчаться діти, дуже часто, не завжди вчаться в українських школах, часто вчаться і просто в місцевих, там, німецьких. Але продовжують вчитися в українських школах. Продовжують вчитися, але я не про, зараз не про освітню програму. Я зараз про те, що люди мало того, що потрапили, як ви правильно кажете, за кордон. Вони ще й потрапили туди не як туристи, вони там живуть, бодай певний час, тимчасово. Це означає, що люди побачать, як це може бути, як там влаштовано. Це не туристично, що, а, що тут за готель, в Турції був кращий. Ні-ні-ні, чекайте. Не зараз живуть в Європі, дехто там поїхав в Канаду і так далі. Чи можемо ми, наша держава, наше суспільство, конвертувати цей досвід після повернення таких людей в якийсь позитивний для розбудови нашої? Ви розумієте, про що я? Так, це такий прогресорський такий крок. Люди, котрі ніколи не бачили за кордону і того життя, як там воно влаштовано, скажу, побачили. Скажу болючу річ, можливо. Прошу. Я дуже скептично налаштований до того, що повернеться більшість тих, хто зараз за кордоном і довший час. Я до цього скептично налаштований. Можна я потисну вам руку? Можна. Тому що я на такій самій позиції, і скільки б мені не розповідали, що наші українці повернуться обов'язково. Я вважаю, що ті люди, котрі влаштувалися там, вони не повернуться. І тому, що діти вчаться, і, не знаю, довчаються останній рік, а потім університет, чи там коледж, чи що ще. І тому, що вони вже влаштувалися. Я вважаю, є три хвилі. Так. Менша, більша і найбільша. Менша так. хвиля. Вони виїхали з 24 числа, бо було незрозуміло, що буде далі в Україні. Так. Побачили, що Україна вистояла, побачили, що ми тут стоїмо, і повернулися вже або повертаються. Друга хвиля – це ті, які, власне, виїжджали пізніше, вони не 24-го, вони в лютому, в березні, бачачи, що ситуація заглиблюється, поїхали, подивилися і теж бачили, що вистояло, повернулися. І є ті, які виїхали, зараз дуже сильно укорінюються. Більшість із них залишиться, частинка лише повернеться після перемоги. Чому я так думаю? Тому що ми бачили 91-й рік, заснування української держави, і ми бачили дуже патріотичні діаспори. Так. Я бачив, як українська діаспора першої хвилі, другої хвилі, третьої хвилі зберігала за межами України все. Культуру, мову, літературу, навіть університет вільний. Ну, багато чого. Коли Україна стала незалежною в 91-му році, що зірвалися кілька мільйонів людей із заможних Канад, Сполучених Штатів Америк, Брюсселів, Австралії. Це все, нарешті, Україна збулась, мрія поколінь. Як заповіт мого діда, часу, заповіт моєї баби, і я нарешті поїхав в Україну і буду ту Україну підіймати. Частинка так зробили. Внук Степана Бандери, Степан Бандера так зробив. І де він зараз? Наприклад. Ні, є, все нормально. Є, він зараз все в Україні, нормально. Так? Є приклади діаспори. Дивлюсь на Олену. Олена у нас з Верховної Ради одна з таких публічних депутаток, да, яку знають. А, наприклад, була така народна депутатка Ярослава Стецько, покійна. Так, і вона відкривала минулі парламенти. Да? Вона з таких. Так. У нас таких. Її чоловік боровся за Україну, був там в екзилі, вона боролася, як тільки Україна стала незалежною, повернулася до України. В Україні навіть зробила політичну кар'єру і стала одною з видатних депутаток Верховної Ради, одною з гордістей українського парламенту. Того, на кого дуже часто питають, є в Україні справжні політики, чи були такі з часів незалежності? Звісно, кажу, є. От Ярослава Стецько, наприклад. Так. Жінка, лідерка, молодець. Тобто, такі приклади будуть, що після перемоги діти, внуки, люди, які виїхали, будуть повертатися. Таке буде. Але, на мою думку, треба говорити правду, що більшість планувальної роботи і більшість всіх заходів з приводу відродження, відбудови, відновлення України треба робити ставку на тих, хто є. Він, можливо, переміщена особа, але він в Україні і він дуже зацікавлений у тому. Він неправдами шукає, як завалити з кордону. Так. А це ті люди, які дивляться, коли звільнять їхнє село, місто, і ще наші збройні сили кажуть, ще не їдьте, ще заміновано. Вони вже їдуть. Вони вже на блокпостах прориваються, люди, та спокійно ще не їдьте. І Верещук, Ірина. От сьогодні дуже актуально якраз, бо Херсон тільки звільнений, і я думаю, що це якраз нова хвиля буде, да. Пані Олена. Я трошки з більшим позитивом відношусь до того, повернуться люди, не всі захочуть, ні, буде частина, яка залишиться, але частина тих, хто зараз
отримує допомогу. І ці люди, які не знайшли собі роботу, які залишаються там лише для безпеки своїх дітей, вони обов'язково повернуться. І якщо у нас в Україні будуть створені умови для того ж бізнесу, для того ж підприємництва, коли тут буде цей простір для і інвестування, і для розвитку, ну, звичайно, люди будуть повертатися. Але цей простір, він так сам по собі він не створиться. Якраз цей простір і цю модернізовану Україну будуть створювати ті, хто якраз тут залишився, і це від них буде здебільшого залежати, чи повернуться ці люди. Ця концепція така, що Україна просто буде настільки іншою після перемоги, що вона настільки буде сексі і привабливою, що повернуться і свої, і ще й нові набіжать. Звичайно. Але треба багато працювати, Олександре. 24 на 7, нехай так буде. Але питання полягало в мене до вас яке? Я довго так не закладала з паном Олександром, але питання в тому, що чи бачить держава необхідність спеціальних якихось механізмів повернення наших громадян? Чи на державному рівні ми розмірковуємо так? Ті, хто залишився, залишився. Хто поїхав, ну, хто повернеться, повернеться. Хто не повернеться, люди молодці, любимо. У держави є пріоритети. Так. Якщо дивитись навіть головний документ країни на наступний рік, це державний бюджет, цей пріоритет очевидний – наша перемога. Більше ніж 1 трильйон гривень – це 17,5% ВВП на оборону. Ну, тобто ми майже всі кошти, які надходять від сплати податків нашого українського бізнесу, до речі, український бізнес – це також наші надзвичайні герої, тому що вони залишилися тут, вони тут працюють, робочі місця, податки, і ці податки ми витрачаємо на Збройні Сили України. Тому перший пріоритет – це перемога, це наша армія, це наша обороноздатність. Другий пріоритет, звичайно, це соціальна, скажімо так, соціальні виплати і всі це соціальні речі, соціальне забезпечення, де ми не можемо залишити своїх громадян, які цього потребують. І вже виходячи з оцих двох пріоритетів, ми розуміємо, що там ми будемо здебільшого працювати з тими, хто зараз залишився тут. А ці люди, яких потрібно повертати, ми будемо для них тут створювати умови, щоб вони хотіли сюди повертатися. Міністерство економіки дуже старається, вони там надають масу різних грантових програм, вони надають допомогу бізнесу через там різні програми, які ще працювали до початку війни, там 5-7-9 і таке інше. Чи цього достатньо? Ні, недостатньо. То потрібно робити більше пропозицій для того, щоб була оце, ти розумієш, для чого ти повертаєшся, коли буде відбуватись перемога. У мене нещодавно був візит на Тернопільщину, і я дуже багато зараз спілкуюсь з представниками бізнесу і зустрічалася з релокованим підприємством, яке знаходиться базово в Запорізькій області, Гуляйполе, і вони залишили потужності в Гуляйполі, вони виробляють майонез і частину своїх потужностей перевезли до міста Тернопіль, створили по суті ще одне підприємство, вийшли на новий ринок, тому що вони там раніше працювали там на сході, зараз вони там працюють на Тернопільщині, залучили більше людей до роботи. Ну, тобто такий дуже позитивний приклад. Я кажу, слухайте, ну, а як от ми як представники держави, як ми можемо вам допомогти? Ви ж користуєтесь нашою програмою там 5-7-9, щоб у вас було більше обігових коштів. Кажуть, ну, не користуємося, у нас там є там проблеми там з банком, чомусь там у нас не виходить. Так, забираємо там цей кейс, будемо розбиратися, чому не виходить, тому що у держави там є бажання, але десь на якомусь бюрократичному моменті ми не допомагаємо тим, хто якраз є оцим драйвером, ну, взагалі там економіки всього іншого. А потім питаю, а, ну, якщо ви зараз будете розміщені, наприклад, на території індустріального парку, ви вже будете обладнання з пільговим митом завозити? Вони кажуть, ні, тому що в нас є отаке, такі, скажімо так, цвяхи в законодавстві, які нам не дозволяють, тому що ми зареєстровані в Запорізькій області тут. Ну, тобто є дуже багато, коли ти приїжджаєш і спілкуєшся на місцях, є дуже багато потім для тебе завдань, як для представників влади, зробити домашню роботу, внести але зміни до законодавства. Але сам факт того, що ви туди їдете, цікавитеся і реально бачите оці вузлові проблемні якісь моменти, це вже велика річ. Але якщо
підтриму для таких героїв, які залишились і в Запорізькій області. Кажуть, не поїдемо, поки нам дозволяє безпекова ситуація, ми будемо там мінімально хоча б працювати. І поїхали ще на Тернопільщину. І там створюють робочі місця, сплачують податки, розвивають економіку. Ну, на них буде все, вся надія. Замість одного успішного бізнесу є фактично два. Ну, чи великий там один, так? Тому наше завдання основне максимально допомагати, щоб вони були успішними, а ті, хто за кордоном побачать і скажуть, ну ми ж теж хочемо побути успішними, і повернуться, Олександре, і повернуться. Ну, дивіться, чому є на це надія? Тому що виходить як? Що ті люди, які залишились в Україні, вони не дадуть себе забути, вони при потребі на вулицю вийдуть або на вибори підуть бюлетенями, про себе нагадають. Це правда. З приводу тих людей, які перебувають на Заході, які перебувають за кордоном, раніше на них в ході політичного процесу мало звертали увагу, тому що там невеличка частинка в пропорції до кількості голосів в Україні, не особливо розгорнуті пункти голосування, консульства, мережі і так далі. Зараз, в час діджиталізації, коли ми хочемо дозволити людям реєструватися, змінювати виборчу адресу і так далі, в час, коли їх там дуже багато, за кордоном, і вони триматимуть в руках українські паспорти. Це ж дуже великий тривалий термін часу, 5-15 років отримати паспорт іншої країни. Вони виборці. Вони, якщо будуть активними, якщо вони захочуть, ті люди, які там, за кордоном, щоб їх тут не забули після перемоги, то відбудеться все, як ви говорите. Відбудуться і програми по їхній допомозі, відбудеться і зв'язок з ними і так далі. Так що дуже багато чого залежатиме від самих тих людей, це означатиме, які що зараз люди, за кордоном. Люди, якщо вони зможуть голосувати, перебуваючи за кордоном. Вони можуть. Так, ні, вони можуть, так. Я маю на увазі, що... Стануть на облік, подбають про своє право. Так, стануть на облік консульський і так далі. Ми отримаємо з одного боку якийсь такий, ну, даруйте мені слово, дивний, не схожий на попередні роки електорат, котрий ще й до того є носієм якогось нового для України досвіду. Ну, нового досвіду такі, життя. Досвід такий. Ми тут вивчимо досвід інших країн. У нас є багато країн у світі, у яких велика кількість виборців живе за межами. За межами. Але буде стояти питання, це короткостроково. А довгостроково стоять питання, або вони асимільовуються, або вони повертаються, або вони живуть українці, якось на дві країни. От. Я взагалі прихильник євроінтеграції, хорошого авіа, залізничного сполучення, швидкісних доріг і скасування кордону між Україною і Євросоюзом. Навіщо їхати кудись за кордон, так, що Україна жили, частина Європи і взагалі Європа? Але знаєте, якщо спілкуєшся з українцями, які зараз проживають за кордоном, вже трошки змінилось ставлення до наших українських послуг, до послуг освіти, до медичних послуг. Одного бізнесу і кажуть, ви знаєте, а у нас найкраща освіта все ж таки була. І медичні послуги у нас найкращі, і все інше у нас найкраще. Можливо, щось найкраще. Дуже багато таких відгуків, коли... Треба відняти ностальгію ще від того. І тоді точно будемо мати об'єктивну картину, тому що, ну так, дещо у нас дійсно класне. Точно ціни на медичні послуги у нас точно нижчі. Це вам точно скажу. Ціни на зубного точно. О, це правда, це правда, це правда, це правда. Свята абсолютна правда. Скажу вам приклад зі свого життя, коли в мене сталася проблема. Я чекав 2 місяці для того, щоб повернутися сюди і вже тут лікуватися. Ну, це вже таке, це вже приватна розмова. Але ми будемо мусити знати дуже добре переваги життя в Україні і так, після перемоги агітувати не тільки своїх повертатися, але і мешканців з інших народів і країн активно в Україні бувати. Все-таки це країна буде переможець. А в країні переможець. Будемо розвивати медичний туризм, правильно? Різні освітні програми, яких немає в Європі. І будемо таким чином переманювати на нашу сторону. Про цей момент майбутнього. От він виглядає сьогодні, коли ми боремось за перемогу, він виглядає якось утопічно, що до нас будуть приїжджати люди, бо ми обговорювали, що від нас поїхали. І що робити? Але коли ми вже заговорили про Україну після перемоги, от уже раз з подачі пані Олени, то вже скажу так, якщо ми говоримо про Україну після перемоги, то Україна – це цікава країна. Так, а цікаво, це цікаво означає, що ми говоримо не тільки про своїх 5-7-9 мільйонів, а ми говоримо про 5 мільярдів у світі. Є прогноз Блумберга, це він доволі давний, ще щось таке на початку літа, вони написали велику статтю про те, яка Україна буде приваблива для інвестицій в разі перемоги. От. Просто інвестиційний майданчик, там топ
Означає, що у тих селах, містах і селищах, у яких люди, грубо кажучи, не кажуть, що ми хочемо робити. Вони кажуть, аби прийшов інвестор, прийшли фабрики, ми готові там працювати. Ми не хочемо самі придумовувати свою громаду. Або дуже обмежений креативний клас, середній клас, ініціативні люди. Дуже багато людей такі залишилися, які кажуть, аби відбудувалося. А ми в цей час відбудовуємо свою хату там і так далі, і так далі. Якщо країна стає приваблива для інвесторів, то на кожній території появляться ці інвестори, і люди тоді отримують свій запит на роботу. Якщо держава ще створила такі умови, що ці інвестори працюють за прозорими, зрозумілими, не такими незарегульованими правилами, то взагалі все складеться саме найкраще. Тоді житлова проблема вирішується, розумієте, яким чином? Тоді державі не треба збирати багато податків для того, щоб замучити цих інвесторів. А тоді виходить так, інвестори прийшли, створили робочі місця, люди мають де заробити, самі відбудують житло. Держава може зберігати низькі податки і кидати їх в першу чергу на військових і на безпеку. Тоді картинка складається. Але побачимо, як воно буде. Так, звісно, побачимо. Я мушу сказати, у нас часу залишається буквально вже менше хвилини. І мушу сказати, що коли от я планував цю тему, я планував її з таким, мені хотілося розглядати її більш-менш об'єктивно, але все-таки, коли я почав писати оцей план, великий документ, я так скепсисом таким трошки захворів. І от протягом цих 45 хвилин ви мене просто заразили якимось класним оптимізмом стосовно України. Я не кажу, що я зовсім песиміст, але певні скептичні моменти залишалися. Ця тема негласно, це не буде в титрі, на екрані і так далі, негласно. В нашій редакції називалася «Де мій дім?». Послухавши вас, я точно переконуюся, що наш дім – це насамперед Україна. І єдине, що зараз важливо, це якнайшвидша наша перемога для того, щоб ми почали вже повноцінно відновлювати, відбудовувати і перебудовувати, це важливо, нашу країну. Я вам дякую за таку розмову. Приходьте ще з оптимістичним настроєм. Я думаю, що це потрібно і мені, і нашим глядачам. Дякую. До зустрічі. Дякую. До зустрічі.